23 грудня у календарях згадуємо святих мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. Святий Мина – муж дуже вчений, родом з Атен, був тайним християнином і великим достойником при Максиміяні. Коли в Олександрії дійшло до протистояння між християнами та поганами, тоді Максиміян послав Мину навести лад у тому місті, а християн покарати і прогнати з міста. Святий Мина, прибувши до Олександрії, заспокоїв жителів і став проповідувати науку Христа Спасителя. Багатьох навернув до Христової віри, а Бог дав йому силу оздоровляти хворих. Погани донесли про це до Візантії. Тоді Максимін послав іншого достойника, поганина Єрмогена, щоб навернув Мину назад до поганства або замучив його. Але обстоювання християнської віри на суді, а потім терпеливість святого Мини, з якою він переніс найтяжчі муки, зворушили Єрмогена. Він прилюдно припав до ніг святого мученика і визнав Христа Спасителя. Прийняв хрещення, а через певний час був поставлений єпископом. Дорогі у Христі, брати та сестри, бачимо, як замість того, щоб виконувати злочинні накази, святий Мина визнавав Ісуса Христа, признавався до Бога і більше навертав поган до віри правдивої. Тому і в сьогоднішній день звертаємо увагу на те, а наскільки ми вміємо проповідувати, говорити про Бога іншим людям.